Королева ДНР зовсім не дивиться наші випуски. І то, що вони там віщають, мені совершенно не інтересно. Розкулачені пращури заважають заробляти росіянам. Бути зажиточним значить зло, смерть, страдання. Та чому цього року від Росії ніхто не поїде на конкурс «Міс Земля»? Він украл у мене, во-первых, мою мечту, во-вторых, он просто меня обманул, кинул на деньги. Отже, саме час дивитись новий випуск «Дурнів дивиться сторіс зомбі». Поїхали! Купул Сіріус, 2792 читачі. Кирил Сіріус, нерухомість. Рубрика No Name. Подходи, налетай, парфюмерию забирай. Город Донецк, продажа шикарный, оригинальный парфюмов. Що там відбувається в Донецьку? Там, знаєте, в Донецьку таке відчуття, що ти закрив банку, і там вже колонія грибів виросла якась своя. В них вже своя цивілізація там. У них заново 90-ті, коротше, вони проходять новий етап. Вони вже один раз були, але вони на нове коло стали. Типу, парфюмерія на лавочці. Це типу модний донецький блогер, я раптом ви не знали. Сіріус. Это настоящее качество. Пацаны уверяют, что это настоящий оригинал. Если что-то не так, сразу бабах в ладбешник. И минус десяточка. А что нефиг продавать, не пойми что. Смотрите, какие ассортименты, да? То есть то, что представлено, это даже половина от того, что у них есть. О, да просто все, не хочу показывать. Это интернет-магазин «Каприз». Они взорвали уже свой телеграм-канал. Интернет-магазин «Каприз». А парикмахерская «Ілона» буде, ну, будемо заново все це проходити. Я думав, що це в минулому. 1000 дрібниць у мене була. Ну, оце все. У них бесплатная доставка по Донецку и по Макеевке, представляете? Да, то есть за оригинал нужно будет заплатить минимум 8000 рублей, максимум вот это 32 или 35 тысяч рублей. То есть цены зависят от миллилитра, да, и парфюма. А, вот такая зависимость, да? Ссылочку оставляю, плюс 7 949. Визитка! Ну, просто, а на пейджер можно скинуть, куда доставить? Ссылочку оставляю, плюс 7 949 422 54 93. Зовут Кирилл. А в нього може візитниця така є, знаєш, дивіться. Книжка електронна записна. Так, так, точно, записна книжка потім з'явиться у нього через рік. Приедет Кирилл, расскажет все. Вы проверите и только потом заплатите деньги. Что-то не понравится? Не покупайте. Если понравится, купите две. Потому что в преддверии Нового года скидка минус 15%. Абсолютно на все. Воспользуйтесь капризом. Викинув. Він, блін, ну він, знаєш, це людина свято. Він просто робить, що є, що є. Є парфюми, є лавочка, є зимовий парк. Поїхали. Слухай, ну, принаймні реклама в так званій ДНР вже вийшла на космічний рівень. А ми дивимося сторіс далі. Так, це матусі, це дімці, а це для себе. Хоча ні, свій зараз відкрию. Що? 120 гігабайт інтернету? Це ж мої пальчики ніколи не стомляться. Слова моєї подружки. Шановні, кожен абонент Vodafone, який зайде в застосунок My Vodafone протягом дії акції, гарантовано отримає подарунок. А це 120 гігабайт інтернету, рік без абонплат та багато іншого. Та це просто вау! Шановні, якщо у вас ще не стоїть
цей застосунок. Як ви взагалі живете без нього, я не розумію. То мерші, переходьте за посиланням під цим відео. Завантажуйте, потім тапайте своїм пальчиком по цьому банеру та отримуйте свій подарунок від My Vodafone. Бо дарувати свято – це їх робота. А наша робота… А в чому наша робота? Дивитися сторіс. Дивитися сторіс! О, а це ж його подруга. Корольова Андрієвська. 14,1 тисяча підписників. Аліна Андрієвська. Ми знаходимося. Город Горловка. Летуаль. Ми знаходимося в місті Горловка. В шикарном магазине «Летуаль», несмотря на то, что условия. Я можу зрозуміти все, що в Горловці реально справи не дуже, і що шикарний магазин там тепер виглядає так, коли ця королева ДНР звідти піде, він стане трошечки менш шикарним. Але я не можу зрозуміти, чому під час запису рекламної інтеграції хтось на фоні весь час. Вони ще не доїхали там до цього, що одну хвилину можна помовчати? Условия у нас отягощены отсутствием света. Я обратила свое внимание не только на прекрасную косметику для волос, но и на подарочные наборы. А наша им косметика для волос, коли в них світла немає? Я от не розумію. Скажите, вы не можете рассказать об этих подарочных наборах? Что же оттуда? Да, конечно, у нас представлен широкий ассортимент подарочных наборов, начиная от Камея. Огромный ассортимент Estelle, который включает в себя уход для волос, такой как шампунь, бальзам. Такой как? Шампунь. Спрей, несмываемый уход. Также Nivea, комплимент. Ой, я комплімент би взяв. Ти на будь-яке свято приходиш і говориш: «Боже, яка ти гарна!» Це був комплімент. А ось ще один комплімент. І отак два компліменти. Кроме подарочних наборів, у нас представлено стайлер для волос. А мені здається, вона собі брала стайлер, до речі, додому. Не крутилась. І для любимих, і для маленьких. Насправді дуже приємно розуміти, що мода у нас і в Донецьку все ще крокує в одну сторону, бо стрілки ось ці, і наші гарні дівчата малюють, і гарні донецькі дівчата. І коли ми нарешті повернемо Донецьку склад України, фактичний склад України, принаймні зовнішньо, наші дівчата не будуть відрізнятися від донецьких. І для любимих, і для маленьких. А есть вкусные, красивые наборы Dolce Milk. Dolce Milk я наведь. Также, кроме взрослых, для наших прекрасных принцесс и принцев. Ой, а в них... Що там коїться взагалі в цьому ДНР? Королеви, принци, принцеси. Якщо ви пересіли на гужовий транспорт, ще не значить, що ви там всі королеви тепер. Для наших прекрасних принцес і принців есть подарочные детские наборы. В этом замечательном магазине. У неї такий рот, я боюсь, що вона все повітря в цьому магазині засмокче. Та маленька дівчинка накручена, вона може впасти в кому там. В этом потрясающем городе вы найдете косметику для волос, уходовую косметику и просто прекрасное настроение. Цих красоток. Єдина причина зробити собі ти настільки великий рот, це що ти можеш смоктати в два рази більше одночасно. Ну, тобто два. Так. Все. Осліпила, оглушила. Магазин «Летуаль» Горно. Потрясающий магазин. Ну, це просто потрясающий магазин. Це просто потрясающий магазин, потрясающий. Це реально мене потрясло зараз. Ну, я не можу відійти, настільки він, я хочу туди. Приходите, ждем. Боже, який дзвон приємний. А магазини більше 3 квадратних метрів будуть рекламувати сьогодні? Там було 15 парфюмів, а тут 2 квадратні метри шампунів. Ой, боже мій, яка вона все ж таки приваблива жінка. Здравствуйте, мої дорогі. Убігаю на роботу. А де працює королева ДНР? Оля, де ж ці магазини? А, це робота.
решила вам рассказать сейчас быстренько, как из меня вчера пытались сделать дурочку, хейтера. Значит, всем известный канал, да, получается, в Ютубе, где там дурак один. На мне пиарится и там рассказывает свои шизоидные мысли относительно меня. Но я же на это не реагирую. Нулевая реакция. Но я же на это не реагирую, потому что каждый человек говорит о себе. Говоришь на меня, переводишь на себя. Вот, мне этот канал совершенно не интересен. Я не можу перестати дивитись, я вже до неї трошки звик, я не можу зрозуміти, чому в неї, здається, в нормальній кімнаті такі вузькі двері. Ну, типу, вона що, боком виходить в них? Ну, реально, це просто, ну, типу, це вони дуже вузькі. Вот, мені цей канал совершенно не інтересен, тому що мені не інтересен цей чоловік. Я не можу зрозуміти, інтересен, не інтересен, можемо якось зафіналити це. Який розказує о собі. Вона одне те саме каже, чи ти так нарізав просто, що вона... Так вона одну ту саму думку повторює постійно. Вона одне те саме каже, чи ти так нарізав. Зафіксувати. Щоб... А, зафіксувати це. Так, да, ну якоби бере мене, розказує Джона собі, правильно? А, це ж я можу твоїм ртом два одночасно сосати. Ну, звісно, я про себе, ну, шановна. А, от, ну, це вже вам любий психолог тут розкаже. Не то, що якийсь психолог розкаже, якийсь такий, да я не знаю, про що ви таке говорите, а будь-який. Ти буквально, де бачиш, що сидить психолог, там він підтвердить. Так, так, так. А, значить, кидають мені ссылку вчора на этот YouTube-канал, я по ссылке не перехожу. Опа, бляха, ви так хоч не робіть. Коли переходите по ссылці, якийсь закусенчик там натисніть, якийсь коментар напишіть з сьомий бажано слів. Естественно, я никогда не перехожу по ссылкам, даже если это, например, мои знакомые мне скидывают ссылки, я всегда уточняю, что там, а потом только перехожу. А что там? На двух словах. Может, она дуже занята, знаешь, мы спочатку краткое содержание прочитаем. То есть, ну, чтобы я перешла по ссылке, это нереально. Ну дуже довго вже. Що там сталося? До кого? Що, Анатолій Анатолійович, що, дядя Жора, хто там? Що? Щоб я перейшла по ссылці, це нереально, тим більше для незнайомих людей. От. І, як я ж говорю, вони почали спілкуватися зі мною газлайтинг. То що, де Тімоті був, чи що? Де отакий стонер сидить, да? Начали, значить, пытаться із мене зробити дуру. Та це було складно реально. Ми намагались, ми підбирали слова, ми писали сценарії. Ми і так, і так. Ну, ви ж розумієте, тільки я хто угодно, тільки я не дура. А ми таке казали, що вона дура? Я не думаю, що вона дура. Чесно, вона королева ДНР. А можемо попросити чат GPT намалювати королеву ДНР? Як штучний інтелект її уявить? Так, шановні, ми попросили штучний інтелект згенерувати кілька картинок за запитом королева ДНР. І ви знаєте, ну, я не буду коментувати тут кожну картинку, але я не знаю, яким чином. Ну, от, наприклад, оця леді... Вона реально дуже схожа на цю королеву ДНР з наших з вами сторіс. А наступна може бути її мама, так. І ну чомусь ці губи, ну майже всюди намалювали великі губи. Коротше, просто моє відчуття від ДНР як від утворення, весь цей вайб, який притаманний, ну типу, що вони про себе думають, республіці, це... Абсолютно неосвічені бандити, які захопили владу, це покалічені долі людей, це зруйноване життя, це закриті виробництва, шахти, фабрики, заводи. Це карикатура на справжню вільну там республіку, як вони себе демонструють, на справжнє щось народне і прикольне, і сучасне. І от якби уявити королеву цього утворення, от кращої, ну, навіть щось краще, більш підходяще під на цю позицію, складно уявити, ніж ця леді. Як спеціально. Я не знаю, якісь режисери, якісь креатори сіли і такі, так, ну ДНР, так, маємо ДНР, да? Ну ДНР це що? Це, блін, Моторола, Гіві, це там російські танки, які відкопали там з шахту, це все, пригадуються всі події з 14-го року, і потім, ну яка в них може бути королева? Ну тільки така. Я дуже люблю такі штуки, як от щось
таки якийсь організм створив нову частину себе, згенерував всередині себе. Бо вона такою не була. Я не знаю, бачили ви чи ні, вона б інакше виглядала ще там 10 років тому. Це вона саме під час ДНР стала такою. Цікаво. І пишуть мені. Кидають ссылку, я не перехожу. Так не перейшла. Я не можу пригадати, що я саме про неї казав, але мені здається, я не казав, що вона саме дура. Але сьогодні, ну чесно, я знаю, що ви навряд чи перейдете за цим посиланням, за новим, але може вам в переказі там донесуть мою думку. Якщо хочете щось сказати, зробіть невеличку паузу в голові, там все сформуйте перед тим, і потім вже так рівненечко одна думка за іншою. Не перехожу. Они мне пишут, а мы знаем, что ты смотришь наш канал. Вы представляете? Ты написал. Ты мне переписываешься? Дима, вот я знаю, что она в твоем смаку. То есть, насколько их это подкумаривает? Я закумарен. Кумарен. Что они не могут поверить, что я не смотрю их канал, у меня даже нет канала в Ютубе, я не захожу в Ютуб. Я их обезличиваю, потому что они для меня пустые места. И то, что они там вещают, мне совершенно неинтересно. Совершенно! У них в голове, в их дурной головёхе, не укладывается, что мне это неинтересно, что они для меня пустые места. И они настолько бесятся, что они начинают использовать газлайтинг, убедить меня в том, чего я не делаю. Це точно про нас? Що ми там такого не говорили? Що вона не робила такого? Там вона щось купувала в магазині, то, ну, якусь смішну рекламу свою кончену робила. Що? А ми знаємо, ти смотриш. Так, а как я смотрю, если я даже по ссылке не перехожу? У меня нет канала в Ютубе, я... А як ти знаєш, що я таке сказав, якщо ти це не дивилась? Може, вона не тільки королева, може, вона і перемогла в першому сезоні битви екстрасенсів ДНР? В Ютубі я взагалі другими моментами займаюся. Вона тільки що не дивилась взагалі Ютуб, і навіть каналу свого Ютубу немає. Це давно відомо. З давніх давен, кого немає каналу в Ютубі, той Ютуб зовсім не може дивитись. Бо в чому різниця? Телевізор може дивитись через телевізор, а Ютуб тільки через канал. Згоден, незручно, але вже якось звикли, крутимось і так. От ви представляєте? Это насколько люди хотят поднять свою значимость, что ты... Ну, у нас же была одна такая. Хватит на мне пиариться. Ну, блин, такая у нас программа. Бачите, трошки треба в топку хайпу подкинуть новых дровишек. Вы меня нахер не облокотились, понятно? Вас смотреть. Та, блін, ну ясно. 14-хвилинний монолог. Зазвичай записуєш, присвячуєш його тому, хто тобі нахер не облокотився. Я смотрю в зеркало і кайфую від себе. Понимаете? Я заглядываю вовнутрь себя. Ну, зручно, звісно. До Лори, я думаю, дуже зручно ходити. І в мене там чистота, теплота і доброта. От сюди я смотрю. А не на вашу помойну яму, ваші вонючі помойні рти. Я не розумію, вона в сауні це записує. Що це за ехо таке? І ваші душі, які напоминають мішок з говном. Дуже по-доброму. Ну що ж, блін, я обожнюю. Це я не міг навіть в своїх найсміливіших фантазіях уявити, що на нас очікує такий чудовий персонаж, як королева, ще не хто-небудь там, якась типу соскандіалка якась, типу просто бомжуля якась лазить під лавочкою, щось обіцяно валяється. Про таку дуже довго не поговориш. А тут ціла королева ДНР, яка рекламує магазин Літуаль. Ну, чесно, це просто фантастика. Дякую долі просто за таку можливість. А у нас? Вітаю вас, мої зірки здоров'я! Це я, Ортомах! І зараз я покажу вам найзахоплюючий продукт. Вітамінний комплекс Ортомол! Теж мені захоплюючий. Даня, коли тобі буде 30, поговоримо. Так, це не літаюче авто, але це те, що робить вас справжнім супергероєм у реальному житті.
Ортомол забезпечить вас енергією для перегляду всіх сезонів свого улюбленого серіалу за одну ніч. Ви зможете розсмішити всіх на вечірці і потім не страждати від болю в суглобах. Ортомол – це вітамінний комплекс для тих, хто хоче не просто вижити 1 січня, але й пам'ятати, що було 31 грудня. А ще це корисний подарунок собі та близьким, адже можна підібрати необхідний комплекс для кожного. Навіть для тебе, Даня. Ортомол Джуніор зі смаком і рисок. Воу, воу, Фрозік Фрозі, 946 тисяч підписників, Даша Фрося, TikTok, 11 мільйонів лайки, 400 тисяч. Та, що робила нігті зі сперми. Нігті зі сперми, так, я пам'ятаю. Я вирішила зробити ногті з говном. Да, Дім, ну що це за цей манікюрний уголок у нас в програмі? Зараз всі дівчата з G-Bar'а, слухаємо. Здравствуйте. А это что? Давно. Вообще, зачем на это подписывался? На я немножко приоткрою вот так вот, смотри. Панки принесла, чтобы было удобнее. Что с собой все анализы свои взяла? Не, ну серьезно? Вы запахочек, что здесь происходит? Вы что, реально собрались это делать? Мне просто жалко здесь всех ребят, которые здесь находятся. Смотри, во что превратились мои ногти в актуальных. Это фраза «и она...» приобрела нове значення. А як можна зібрати стільки сперми, коли її постійно ковтають? І з калом теж питання. Олеся Сімірєнка. 698 тисяч підписників. Олеся Сімірєнка. Grand Queen of Russia. Ще одна королева. Це королевство, кривих зеркал. Міс Гранд Раша. Гранд Квінов Раша. Міс Гранд Раша. Якась велика Раша. Міс Москов і міс Бікіні. Звізду Дома 2 обманули на мільйон рублей. Пообіцяв участь в конкурсі міс Міра. Їй не складно було. Вона сама про себе написала, що їй подобається. Знаєте, я привикла вкладывать в себя, в своє развитие со времен, ну, общежития, наверное, когда денег вообще ни на что не хватало. Мы варили лук в микроволновке и жили прям, ну, супер бедно, так скажем. И я даже в такой ситуации всегда искала способ заработать. В 16 лет я раздавала листовки, я пошла работать консьержем, я работала в других компаниях. Знаем эти компании. Там порошки стиральные, стиральные машины пыталась продать. Ці компанії, які окремо продають стиральні машини. А приходить якась людина, приїжджає і каже, у мене якась пляма на члені, можете постирати? Короче, і кожну реально заработану копійку я вкладувала в себе і в своє розвиття. Так, так, так. І це заплатити за участь в конкурсі краси, це вкладувати в себе все ще? Лаві, спасибо. З 2018 року я почала з ним общатися. Він являвся кастинг-директором міс Екатеринбург. В його інстаграмі були фотографії з різних мирових і російських конкурсів красоти. После конкурса мы продолжали общаться, и летом 23-го года я узнаю о конкурсе «Мисс Земля». Ну там потом же «Мисс Юпитер», «Мисс...» Так, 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 «Мисс Уран». Глобальний конкурс после «Мисс Вселенная» и «Мисс Мира». А, тобто, щоб ви просто розуміли, є «Мисс Вселенная», «Мисс Мира», потом «Мисс Земля» идет, «Мисс Растения», «Мисс Кусты». После конкурса мы с ним поддерживали связь, мы общались в Инстаграме, то есть как приятельское, дружеское общение с 2018 года, чтобы вы понимали. То есть это человек, на которого бы у меня мысли даже никогда бы не возникло, что он может так поступить. В общем, лето этого года я узнаю, что Антон... Я думал, что она будет жалиться на операцию на носе, которую ей сделали. Собирает девочек на конкурс «Мисс Земля». Не «Мисс Мира», как пишут все СМИ, я не знаю, откуда они это взяли. Ну, кастинг-директор «Мисс Екатеринбург». Кастинг-директор «Мисс Екатеринбург». У него и визитки, мабуть, есть. Собирает девочек. Ну, это же конкурсы красы, световые. Так, девочки, собираемся, поехали. Конкурс называется «Мисс Земля». «Мисс Вода», «Мисс Вогонь», «Мисс Воздух» и «Мисс Земля». Тут давайте, собирайтесь с такого трансформера. Мисс Magic the Gathering.
Когда я узнала об этом, я написала ему сама и спросила. Можно я поеду, Антон? Пожалуйста. Антон, що за конкурс? Ти правда туди відправляєш дівчинок? І вона настільки тупа, що вона не розуміє, типу, що це тупо. Ну, що це якась просто продажна херня. Ну, взагалі я вважаю, що всі на світі конкурси краси – це продажна херня, яку просто придумали багаті чоловіки, щоб баб з оцими ленточками. Типу, школярок не можна? Це випускник, бля, 2018. Тому вони беруть 18-річних там тьолок, збирають їх, наряжають ці ленти і потім везуть в сауну. Причому на будь-яких рівнях. Є там, я не знаю, міс Саратов, міс Саратовська область, міс Новий Устілуг, і потім там міс Росія, і далі, аж навіть до міс Земля вже. Ні, ну це дуже, я думаю, приємно написати собі в біо «Міс Земля 2023», бля, це все змінює. Це просто фантастика. І вона просто навіть не розуміє, який це позор, що вона набивається до якогось чувака, щоб він, типу, їй допоміг поїхати на цей конкурс за гроші. Что для этого нужно? На что он мне отвечает, что да, я отправляю девочек на Мисс Земля и уже отправляла в прошлые года, но сейчас там новые организаторы конкурса, и если ты хочешь участвовать, мне нужно туда слетать и узнать, можно ли тебе участвовать. В России еще не выгадали эти пристрои, такую коробочку, ты там, ну, там экран такой, короче. Я бачу в фантастичному одному романі, читав. Кожній людині надається таке число, типу як код, так. Ти цей код маєш запам'ятати або десь записати там якийсь типу блокнотик, або може прямо в цей пристрій записати. І ти береш цей код, от, наприклад, там я хочу там відправити свої слова по повітрю, а там інша людина, яка в іншій країні. Я типу знаю його код, я цей код вводжу, і воно типу, в той пристрій, в тій країні, він, типу, починає, таке світло з нього йде, і звук інколи. І ще він може, типу, як вібрація, чи щось таке. Так, по столу. І та людина, вона бачить, ага, і вона бачить код теж, ну, типу, мій, і вона так натискає на екран, і потім я кажу, добрий день, і там, добрий день, мій голос з цієї сторони, і отак можна, ну, воно, ну, це платно, але дешевше, ніж переліт, трошки дешевше. І зручніше. Вау, це точно організатор «Міс Земля». 15 тисяч доларів. Можна навіть 10, але думаю, лучше 15. А ще лучше, знаєш що? 20. Смотри, щоб було ок тебе. Трижить. На що я спросила у нього? Ого, це на що? На всіх? Це тільки Росія. В нос піднявся. Авіаперельот, платья брали багато дорогих. На голосування по... Тратились. Только эти голосования, по-моему, не помогли. Блин. По числам я смотрел. На 14 число, но есть и на 4. Мне надо тоже им написать, что буду в гостях. Надо увидеться. На что я спросила у него, какой организационный взнос. Он мне ответил, что взнос поднялся, и в любом случае ему нужно туда лететь, договариваться по поводу меня. Можно ли вообще мне участвовать, так как я из России? Можно, не можно. Ну, треба домовляться. А там уже Россия, возможно, занята, и есть вероятность, что я буду представлять другую страну. В любом случае ему нужно было лететь. Он держал со мной связь 24/7. То есть нам осталось 39. Я сказал, что в течение месяца скинем. Ну и на конкурс я с тобой, чтобы все проконтролировать. Я передавала деньги ему полгода, получается. Первый раз я передала 15 тысяч, потом с каждым разом платеж уменьшался, так скажем. Вот есть сообщение, где он пишет, осталось 39. А она даже десь на работе, мабуть, працюется, и там, пока зароблялась потрошку, видавала зарплатни. Я уявляю, у людини там ангина півроку не проходить, знаешь, горло постійно болить. Антон, конкурс коли? І паралельно ці півгода я готувалась к конкурсу. Вони живуть в якійсь своїй реальності, вони реально думають, що, ну, що вона готується до конкурсу. Як? Спить? Это не просто сидеть и ждать начала. Нужно было снять очень много информации. Я вам дальше прикреплю требования, что они требуют от девочек, но это очень много. Это национальные костюмы и платья, и видео, 7 видео. Это
Нужно было снять и смонтировать 7 видео. Дим, бачиш, блин, дівчинка сама 7 відео зробила. Ви тут, блин, всією командою не можете одне доробити. От я візьму цю дівчину нахуй в монтажери, блин. Вона працює швидше за вас. Я занималась этим практически полгода, ну чуть поменьше, наверное, 3 месяца. Чуть поменьше, может где-то дня 2. Минут 15, наверное, минут секунд 2. Каждый день практически. Это была колоссальная проделанная работа. Тим, за 3 месяца 7 видео. Подивись, піди нам на канал. Выходит там 7 видео. Он украл у меня, во-первых, мою мечту. Во-вторых, он просто меня обманул, кинул на деньги. И в-третьих, он втерся ко мне в доверие, воспользовался моей какой-то наивностью и добротой. Я считаю, что такие люди просто... Я не знаю, что с ним сделать. Слухайте, ну, в підсумку, тупа російська хвойда була професійно ошукана лисим рижим шахраєм. Приємно. Ми маємо випустити, мені здається, якусь газету, тижневик, де будуть оці всі заголовки. Тупа російська хвойда була професійно ошукана шахраєм. І там деталі. Шановні, саме час поставити закусені здогори цьому відео, написати коментар в підтримку та підписатись на наш канал. Ходять чутки, що той, хто підпишеться на наш канал в цьому році, в наступному році йому дуже пощастить. Інна Тляшинова, 366 тисяч підписників. Новічок? Новічок. 99% скидка на новогодние боксы, 99% скидка, забирай видео проработки, плюс тренажеры для подсознания. Ладно. Весь декабрь в 16:00 по субботам разыгрываю 1 миллион рублей. Девочки, очень много. Как получить струйный оргазм за один день? А что это взагалі таке струйный оргазм? Я и обычно не получаю. Это струйный оргазм. Это когда слушаешь останній альбом Валентин Стрикола. Девочки, очень много вопросов на тему струйных оргазмов. А, это в бассейне вот бывает такие, знаешь, до конца доплываешь, а там лезть вот так. Для чего они вообще нужны? А в ней самооценкой все супер, я думаю. Ну, в первую очередь, именно струйные. Я не знаю, зачем нужны самые струйные оргазмы. Ось микрофоны... Кремі блогерам дуже потрібні, бо твіттер чутно, вода лється чутно, тебе. Оргазм очищає наше поле від перших родових програм за день. Второе, формують класне довірительне отношення. Поють класне довірительне отношення. Не обіцянок, не пробачень, все сталося само. Собою. Це під час струйного оргазму треба, дівчата, наспівувати. Третього, становитесь привлекательними, вас горят глаза. А на що адаптація для турецького регіону одразу? У вас класний денежний поток. Ви знаєте, починаєте? Ви знаєте, починаєте. Зараз наші хлопці всі такі... состояния, без другого состояния, формируйте свои навыки. Если вы хотите за один день проработать, если вы не хотите ходить там делать кучу упражнений. Ты краще с маской для волосся б разобралась, ніж что зі струйним оргазмом. Ты перескакуешь, мне здається. Какие-то там суперсложности. Забирайте бокс для струйного оргазма и прямо сегодня вводите все видео и получите свой первый струйный. Не молчи, може в неї якісь проблеми, може воно цей, знаєш? Заберіть мене звідси, в мене 10-й струйний оргазм. Я наповнила цей басейн, у нас не було води, накінчала на тиждень останній. Бокс, денежна сексуальність. Відеоурок, як отримати струйний оргазм і стати сексуальною жінкою. Плюс. 3 тренажера по работе с подсознанием, плюс рекомендации по фокусировке. Ну, так, сберись, трошки. Дим, ну, цей, рекомендации почитай. Плюс видеорекомендация, как заниматься сексом. Ну, так, короче, лягаешь, штаны вниз, потом можешь вот так встать. Ну, вот так. Блин, у меня New Balance, хоть бы Лузан ничего не написал.
6 причин отсутствия струйного оргазма. Ну, коли не цей, не крапельний, а струйний. Ну, як принтер, знаєш, я лазерний, струйний. Тільки у чоловіків чи у жінок? Так і це у чоловіків тільки. Струя, звісно. Боброва струя. Плюс подарок. Бокс желаний. Блін, я вже хочу купити, давай купимо. Плюс подарок, бокс, класне отношення. Блін, це реально класна угода. Плюс подарок, бокс, квантова сила. І це, ну, постійна була ціна і улітала, я вам хочу сказати. По півмільйона брали, розбирали. А зараз всього-навсього 9500. Ну серйозна знижка. Вона не може 100 рублів витратити на дизайнера оцієї реклами. Ну я не знаю, ну просто якомусь студенту дати завдання, написати нормально це зробити. І хоче 9500 отримати. Ну ладно. Напишіть в коментарях, якщо хочете, ми в наступному випуску розберемо, купимо, реально заплатимо, хер з ним, це 9500, 3 долара тепер, чи щось таке. Ну, Дімка каву не поп'є два рази. І подивимось, що там всередині, бо мене зацікавило класне отношення і струйний оргазм, 6 способів. І 6 причин. Нарешті дізнаємось, чому у вас немає струйних оргазмів. У мене отакі. Це стройний? Ладно. Напишіть в коментарях. Шановні, в минулому випуску ми розігрували ось таку фотокнигу Руслана Лобанова і збирали гроші на термобілизну. Нам вдалося зібрати більш ніж 300 тисяч гривень. Дякуємо всім, хто долучився. А ми провели розіграш за допомогою Монобанку. Ось переможця ви бачите на екрані. Вітаємо! Але ми продовжуємо збирати гроші на термобілизну і сьогодні хочемо запропонувати вам виграти дещо насправді особливе. Це наша камера Panasonic Lumix GH5 з об'єктивом 35-100. Цією камерою ми користувались приблизно 2,5 роки. Всі відео, які є на нашому каналі, ми знімали за допомогою цієї камери. А зараз ми перейшли трошки на іншу модель і хочемо розіграти нашу техніку. Вона стане в нагоді як фотографам, так і відеографам, YouTube-стартаперам та тим, хто хоче розпочати свій шлях в YouTube. Вона, як то кажуть, намолена. Кілька десятків мільйонів переглядів на YouTube були створені завдяки цій камері. Вона повністю справна, вона буде ще довго-довго-довго працювати, знімати. Ми до неї додаємо, що ми додаємо ще? Зарядки, акумулятори, картки пам'яті. Подивимось. Насправді дуже багато до неї є обладнання додаткового, тож розігруємо цю чудову камеру. Знову ж, задля того, щоб зібрати гроші на термобілизну для ЗСУ. Отже, умови дуже прості. Один лотерейний квиток, 200 гривень. Якщо ви донатите 400 гривень, у вас 2 шанси. Якщо донатите 1000 гривень, у вас 5 шансів і так далі. Якщо ви донатите не з Монобанку, не забувайте додавати ваші контактні дані до переказу. Якщо ви хочете задонатити на PayPal, посилання на наш PayPal в описі під відео. Ну і знову ж таки, посилання на банку теж в описі під відео. Отже, донатьте, давайте забезпечувати ЗСУ термобілизною надалі. До речі, на даний момент, в цьому сезоні, осінь-зима 2023, ми з вами разом передали більш ніж 7 тисяч комплектів термобілизни. Це дуже багато. Це приблизно 1% від всіх, хто знаходиться в ЗСУ. Уявіть. Отже, робимо класну справу. Давайте долучайтесь. 200 гривень надає вам шанс виграти цю чудову техніку. Нехай щастить! Аріна розстановки. 1598 читачів. Рубрика Супер Ноунейм. Аріна Захарова, розстановки, коучинг, сопровождение. Работаю с родом, мышлением, состоянием. Создаю сценарий успеха. Онлайн-курс «Родители и деньги». У мене є один знайомий, який пройшов цей курс «Родители и деньги». Він ніде не працює, а мама пенсію отримує. Він ото у мамки стрільне пенсію. Іде гуляти. Він сам може написати цей курс. Почему денег всегда впритык хватает только на самое необходимое?
С точки зрения семейных расстановок, очень частая история – это раскулаченные предки. Например, сейчас вы испытываете трудности с деньгами, а у вас когда-то жил дед, у которого была жена, были дети, и у него было очень много денег. Я не знаю, це можливо, якщо ви звертаєтесь до якихось 80-річних підписників, то, можливо, їх дід був розкулачений, бо, в принципі, це треба бути кулаком, щоб тебе розкулачили. Це під час революції 17-го року ти мав бути вже дорослою, багатою людиною. Це ти мав народитись в 19 сторіччі приблизно. Приблизно хоча б десь 1880-му десь, щоб тобі в 17-му було 37. Дід. Мій прадід народився в 1908 році, здається. Він під час Першої світової підвозив снаряди. От тільки не знаю кому. Треба буде запитати. Але комусь підвозив там. У нього була повозка ця, і він щось там допомагав. Це наша сімейна легенда. Ну добре, а можливо ти розібралася, як працювати з родом, але не розібралася, як працювати з календарем. Ну це нічого, це буває. Що мене постійно, знаєте, от чому ми беремо постійно цих персонажів, і ми просто хочемо вам показати, що вони собі придумують якусь, вони залазять вже в такі якісь там космоси, в такі всесвіти, улітають так далеко, працюють з енергіями, працюють з чимось таким, що не можна перевірити, от так прямо одразу. Але при цьому вони припускають таких помилок, вони не знають там елементарну якусь шкільну програму математики, історії, не можуть працювати з календарем, вони не знають, ну там, як годинники йде вперед. Ну, знаєте, ну якийсь просто, може вона, не знаю, як воду в стакан налити. Ну, вони просто тому, будь ласка, якщо ви навіть в нашому інформаційному просторі десь наштовхнетесь на подібних людей, просто подивіться на них під іншим кутом. Якщо людина не освічена, вона просто тупа. Ну, вона не може нічому вас навчити. Вона просто хоче ваші бабки. Причому вона навіть настільки їх хоче, що ну не може сама собі чесно сказати, що треба трошки ну якось виглядати принаймні респектабельно, є таке слово. А потім случились события, коли хтось прийшов і все це забрав. Например, деда вообще отправили в ссылку, жена осталась одна с детьми, а некоторые дети, может быть, умерли от голода. А, можливо, и все дети померли от голода. Тоді, як ви народились? А потом рождается потомок. Например, это вы. И вы мечтаете о деньгах. И не просто, чтобы хватало на жизнь, а чтобы хватало и было много. Ви розумієте, що вона хоче пояснити? Що вам не треба вчитись, не треба розбиратись в сучасних технологіях, куди рухається світ, вивчати економіку, вивчати, як працювати з грошима, фінансова грамотність. Вам треба просто дати їй трошки грошей, щоб вона попрацювала з вашим родом, з вашим, бляха, минулим. Вона злітає в минуле і зупинить революціонерів, оцю трійку караючу. Вона скаже, стоп, товариші, этого кулака... Не убиваем. И все. Назад. И ты уже сидишь. Ну, все нормально. Но почему-то не получается заработать вот эту сумму. То есть вы доходите до уровня 150-200 тысяч, а дальше все. Потолок, который вы не можете преодолеть. У тебя стеля реально 1.5 метра в квартире. Ну, что ты рассказываешь? Я не знаю, где ты в сарае это записываешь. Ты со своим родом уже попрацювала? У нее настолько низкая стеля, она на колінах зараз стоит. Что это за частина массажного столика перед нами? Ну, все расстановки. Вспомним про нашего дедушку. Что это за барабаны? Это деньги. Взяла игрушки из какой-то китайской копии от Лего. Какие-то барабаны из другого набора. Розповідає. Ну так. А я, когда бачу барабаны, одразу думаю, это деньги. Для него деньги, достаток, быть зажиточным, значит зло, смерть, страдание. И этот сценарий, когда деньги – это зло и страдание, переходит потомку. И вместо его желаемых денег он получает вот этот вот груз своего предка. Что важно сделать? Ну, на самом деле все просто и очевидно. Нужно повернуться к этому предку, отдать ему его сценарий. Так, минуле, діду, ти забув сценарій. Мене в полі розстріляли, я сьогодні не дозволю нічого взяти. А себе взять своє і почати проживати свою собственную щасливу жизнь теми деньгами, которые вы хотите. Это мы и делаем в практике семейных расстановок. Вони, ну, скільки ми вже цим займаємось? Вже 5 років більше. Кожен раз щось нове придумують. Просто невпинно. А у нас... ProSaver 2010. Коли був створений аккаунт?
десь 2010-2009 може. Бля, а він у нього ці прийомчики, а таплінг, бачиш, Sergio Spain 2021. Ти знаєш толк в неймінгу? 75 тисяч читачів. Рубрика No Name. Пережив квантовий скачок. Дай-то Бог. І осознав, що земля плоская. Контент опережає время на 30 лет. Це, блін, кліпи дяді Жори. Єдиний контент, який опережає время. Ізобретатель, публіцист, жива душа. Я просто хочу святкувати день народження і сказати: хлопці, шановні, зараз же ж Серджо прийде, ну цей, про сейвер. А хтось питає, а хто він? Та, блін, він ізобретатель, публіцист, жива душа. Ребята, всім привіт. Привіт. Ти цей, скоріше на море біжи, поки воно не витекло з краю плоскої землі. Жартово. Да? Ребята, всім привіт. Ви не знаєте, як управляти временем. Ви думаєте, що це невозможно. Все, на що ви можете орієнтуватися, це на свої часи. Ви смотрите все время на циферблат. Вам кажется, що там время, а на этом циферблаті нет. Время у вас в голові. А ви пишете постійно, чого такі короткі випуски, шановні? То вони у вас в голові такі короткі. У мене тиждень триває цей випуск. Тут сидіти. Мені вже всі дзвонять, де ти? Я тут, он з кавою. Ви можете цим временем управляти. Все, що зв'язано з часами, це нам нав'язали. Нам це прошили в голову. На самом деле, время можна останавливати, ускорять. Це доказано. Ну, зараз можемо замедлити. Хочеш? Скажи щось. Щось? Дім, так не бався, давай вже допишемо. Научный факт. Есть даже упражнения, как с помощью психики это сделать. То есть это полезные, кстати, упражнения. Ну, просто рассказывать не хочу эти упражнения, а, блядь, уже потом. Уже доказано все. Куда же текут все реки? Река знает, где верх, где низ. Денис знает. Куда же текут все реки? Это очень частый вопрос, который мне задают. И я сейчас вам дам лайфхак. Все реки текут сверху вниз. Я не знаю. У мене в ванні вдома ріка теж. Я відкриваю, вода з крана, блин, зверху вниз прям. В нульову отметку, в мировой океан, который находится за моей спиной. Подойдите к реке и задайте себе вопрос, где верх, а где низ. Река вам подскажет. Все реки текут только сверху вниз, потому что мы живем на плоской земле. Тобто, трошки під цей, з ухилом невеличким. Те, що ми знаходимося вище рівня моря, тому всі річки впадають в море, врешті-решт, це не до чого тут? А що він, я не розумію, що, причому це не, в них є якісь кращі пояснення, чому земля пласка. Я не сильно занурювався в цю тему, ну, бо не довбойом. Що він має на увазі? Написано, ріка знає, де верх і низ, а чоловік – ні. А земля пласка, вона отак пласка чи отак пласка? Може отак пласка вона? Просто як, типу, як на поличці книжка так стоїть, така пласка? І вона тому вниз отак ріка. Тому і виходить, так ходимо по ній, чи як? Я не можу зрозуміти, як вона пласка. Тому що пласка та не має нахилу – це різні речі. Вона може бути пласка, але не горизонтально, а трошки так. Чи може вона змінює нахил? Пласкоземельщик, подайте голос. Поясніть, що він має на увазі. А у нас? Шановні, сьогодні, як і завжди, ми розігруємо одразу 9 футболок із Дурнів Шоп. Для того, щоб взяти участь у розіграші, потрібно виконати декілька простих дій. По-перше, вімкніть цей випуск ще раз. Знайдіть момент, який сподобався вам найбільше. Зніміть його на камеру свого телефона або зробіть захоплення екрану, як кому легше. Викладіть це відео у себе в сторіс, зазначте мене та нашу сторінку Дурнів Фан. Все, ви берете участь у розіграші. До речі, у нас з'явились ось такі футболочки скарб. Можна носити самому, а можна подарувати людині, яка для вас скарб. Цього тижня футболки за відео в сторіс отримують ось ці люди. Також гарною традицією стало розігрувати футболки за творчий підхід до створення сторіс. І цього тижня футболки за творчість отримують ось ці люди. Так.
Також ми розігруємо футболки серед тих, хто дає джамали та не користується інстаграмом. Для вас, шановні, все ще простіше. Необхідно підписатись на наш канал, ну або бути підписаним, натиснути на закусіння здогори, натиснути на дзвіночок та залишити коментар з сьоми слів. Все. Футболки за коментарі з сьоми слів отримують ось ці люди. Вітаємо! Эль-Элил. 148 тысяч подписчиков Эльвира. Известна в очень узких кругах. Да уж знаем. Послушайте, я, конечно, не хочу залезать в конспирологические теории, да. Оце б вона пояснила, до речи. Не хочу залезать в конспирологические теории, да, и строить тут какие-то свои теории заговора, но все-таки вам не кажется, что третий год подряд нас просто пытаются жить с белого света? Но это просто какие-то голодные игры, это проверка на вшивость, точнее, какой-то, знаете, этап эволюции, который ты можешь не пройти. Потому что сначала коронавирус, я больше чем уверена, что все такие вирусы созданы искусственно. Потом у нас войны, когда у нас просто везде, по всему миру какой-то пи***. Какие войны? Я не знаю, что там, где. Вы до нас доебались, вы и отримали просто по***. І отримаєте ще. І слухай, ще два роки тому ми тут записували відео, як ти дуже раділа цьому. А тепер щось приходить тобі в голову, що ви самі себе хочете стерти з лиця землі, з історії. Все друг с другом срутся, дерутся, все друг другу пакостят, все друг друга ненавидят. Потом у нас вот сейчас второй штамп. Дальше у нас, значит, сейчас вышел сериал «Слово пацана», где детки побежали, детей уже вовлекли во всю эту гандавню, дети побежали, блядь, драться район с районом, и там уже, по-моему, есть первое убийство, вот я сегодня по новостям читала, это какой-то трэш просто, ощущение, что нас травят друг на друга. Было бы прикольно, как бы и малолетки десь від... на районе. Ты, блядь, чушпан, блядь. Ты татарка, блядь. Давай спевай, блядь, эту песню. Ну, там же татарская песня какая-то. А у нас татарка, че нет? Травят друг на друга, понимаете? А раскулачивание у нас уже тоже было. Когда блогеров-то начали сажать. Я не разумею, это уже гойда че еще не? Ты уже не за Россию. Зая, я всегда была татаркой, а нам татарам лишь бы даром. Нам татарам лишь бы кумыса стаканчик бахнуть. Нам татарам лишь бы даром. Мы, знаешь, человеки такие хитрожопые. Мне будет сегодня хорошо в России, я буду в России. Завтра мне будет хорошо в Китае, я буду в Китае. Знаешь ли, мне страна денег не платит за мою позицию. Поэтому, ну, если вы заплатите, мне я хоть за вашу страну буду. Вона хвойда просто морально. Вона зрозуміла, що піська вже погано продається. Треба продати хоч тисячу підписників якихось. Ну, если вы заплатите, мне... Я хоть за вашу страну буду какие-то красивые слова рассказывать. Не заплатите, идите на... У нас у всех есть семьи, у нас у всех есть свои потребности. Давайте денежку, вот такая меркантильная зараза, прям как наши депутаты. Насправді, така глобальна підтримка Путіна в Росії і взагалі державного курсу, який є зараз в Росії, на тому і тримається. В них дуже велика кількість людей отримують гроші від держави. Я не маю на увазі там в конверті або якось. Це всі там вчителі, лікарі, поліцейські, Росгвардія, чиновники. В них дуже роздутий чиновничий апарат. Всіх рівнів депутати, пенсіонери, всі військові зараз, якісь там малозабезпечені сім'ї, там матері, таке інше. Вони всі отримуються за рахунок грошей, які Росія в свою чергу отримує від продажу нафти та газу. Тому ідея глобальна була в тому, щоб знизити їх доходи від нафти та газу. Європа мала відмовитись від купівлі цих енергоресурсів, але вони, бачите, перестрибнули на Індію та Китай і сильно не втратили доходи від цього. Тому всі ці люди, отак як Ельвіра зараз пояснює, вони просто сидять отак, вони отримують невеликі гроші, вони бідно живуть, там таке інше. Ми всі бачили, там в них немає пральних машин, немає там, я не знаю, чайника якогось, нічого такого, до чого ми звикли, але вони думають, якщо не буде Путіна, не буде діючого цього керівництва, не буде і цього. І вони просто підуть ритись в свалках, шукати там недоїдки якісь, або кору там гризти якусь, або вбивати там на вулиці собак, тахів, таке інше. Тому вони і тримаються за цю владу, тримаються за ці подачки, тобто умисно зробили всіх дуже бідними, потім всім роздали мінімальний якийсь пайок від держави і кажуть, будете робити, що ми вам кажемо, будете і надалі отримувати гарантовано цей пайок. І так воно і працює. А у нас...
Слава Трешер, 73,8 тисяч. Підписників рубрика «Нонейм». Слава Двоєглазов. Цікаво. Создатель рилсмейкеров. Діло експертів креативнее и богаче. Создаю все на одном телефоне. Бросил YouTube канал с 200 тисяч підписників, щоб обучати в інсті. А інста вона така ревнива, бачить, ти там і там, і там, давай вже определяйся. Ілія Іван. Поїхали. Как сделать трендовый эффект «Садимся на бутылку»? О, голосуешь за Путина, выкладываешь бюллетень в сторис. Бум, эффект. «Садимся на бутылку» на своем телефоне. Поставили камеру на штатив, ставим бутылку и делаем первый кадр вот с таким движением. Оп. Так он просто на NSC? Оп. Оп. Замираем, аккуратно убираем бутылку и делаем точно такое же движение на второй сцене. Готово. Дим. Мы никогда не стояли в стороне от современных инстаграм-трендов. И вот что получилось, а ты пока подпишись. Чудово дуже вийшло, супер. Але я думаю, не треба так заморочуватись. Просто фоткаєш свій паспорт і пишеш, я продовжую жити в Росії. Шановні, а в ефірі ваша улюблена рубрика «Тік-орг. Хвилинка». Ребят. Цей, Бачинський і Стилавін. Да, да. Це ж він. От, от ти де. Сьогодні я теж сподівалась на гамбургер. Посмотрите, як я була апетитна і срочно кушаю. От всі, хто носять бороду, і ти, Дімо, в тому числі. От подивіться, як ця жіночка гарно доглядає за своєю бородою. І рівненько, і світленько, і немає ніяких крих, ніякого цього жиру. Дімо, ти як поїш, вічно ходиш весь і змазаний. Серйозно. От подивіться, всі бородачі, будь ласка, візьміть до уваги. Ну що сказати, вкусно і точно. Що делать, щоб парень тебе не изменял? Відправити його в СВО? Діма, ну що за бодішеймінг? Для тех, кто не верит, что мы моемся. Я не верю, реально. Дякую вам. И у меня шампуни самые дорогие. А, я знаю, где она. Я знаю, где она их берет. Литуаль. И я даже бачу, что это комплимент. Вот сейчас я заказала шампунь на Вайлберсе за 4 тысячи, только же. Наборы. Ці росіянки, вони, ну я не знаю, гарні у них. Пошел налево, опять пошел налево. А від неї не втечеш, вона все бачить. Ну вали, не твоя я королева. Королева ДНР, королева. Так, Дім, у нас же закінчилось сторіс. Тож, за традицією, слава Україні. Героям та героїням слава. Слава ЗСУ. Та до зустрічі, па-па. Не обіцянок. Та чого не? Ні. Ні обіцянок. Не пробачень.